Добрий день, шановні учасники. Добрий день ще раз. Доброго дня. Вітаємо вас на вебінарі «Стоматологічні процедури при легеневій гіпертензії». У нас є запрошений спікер, пані Марта. Я думаю, вона себе представить і, власне, клініку, де вона працює, і розкаже нам якісь особливості, ми з нетерпінням цього чекаємо. Також з нами є лікар-кардіолог, фахівець по легеневій гіпертензії Ірина Живило. Тому, якщо у вас будуть питання, ви, звичайно, можете їх задавати. Також у нас тут є присутні пацієнти. Пацієнти є навіть хто з дітками. Тому, я думаю, це у нас буде дуже цікава розмова. Добрий Отже, день. я передаю слово пані Марті. Будь ласка, розкажіть нам про себе. Добрий день. Мене звати Марта Гаврик. Я являюся одним із співвласників Гаврик Клінік. У нас є мережа стоматологічних клінік. Чому мережа? Тому що одна клініка є більше створена для дорослих, а друга більше створена для дітей. Певний час я була, можна назвати в стоматології це міксфайтером, тобто, в принципі, я можу робити все, але як лідер маю делегувати певні обов'язки, які хтось краще виконує. За мене певним працівникам. Що важливо для будь-якого пацієнта? Це в першу чергу дбати про свої зуби. Так? Дбати про зуби – це як полягає турбота. Це чистити зуби двічі на день. Як би не було, що б не було, а пацієнти з легеневої гіпертензії особливо. Тому що у нас є такі захворювання, які називаються пародонтит. Та? Це коли у нас є запалення ясен. І будь-яке запалення ясен є особливо небезпечним для пацієнтів з легеневою гіпертензією. Тому що встановлений зв'язок з запаленням ясен і захворювання між оцим запаленням ясен і захворюваннями серцево-судинної системи. Тому важливо дбати, щоб ваші зуби, ваші ясен були здоровими. Тому що нема такого, знаєте, що тут є тільки зуби, там є тільки серце. Це загалом є цілий організм, який лише у яснах чи на зубах, вона може розповсюджуватись кров'яним руслом по цілому організму. Тому у чому полягає турбота про своє здоров'я? Це дійсно приходити до стоматолога кожні півроку. Приходити, тому що є багато захворювань, які ви не бачите, не розумієте, не візуалізовуєте, які завжди краще і легше виявити на початковій стадії, як відповідно і лікувати. І коли ви приходите до стоматолога, стоматолог кожні півроку має робити вам професійну гігієну, чистку, щоб забрати камінь, забрати наліт, забрати ті чинники, які провокують запалення ясен, а згодом, відповідно, і каріозні процеси вдома. Що ви маєте робити вдома? Після кожної гігієни лікар надає рекомендації. Звичайно, є багато щіток у теперішній час, можу частково вам показувати, так? Тобто дивіться, є мануальні щітки, це ті, які ми беремо в руку, їх треба змінювати після кожної гігієни. Або ж є електричні щітки, і електричні в нас поділяються на такі обертово-поступальні, це є фірми Oral-B, наприклад, і на звукові, це, наприклад, є фірми Philips. В чому різниця? Будь-яка електрична щітка завжди працює краще, ніж мануальна, тому що в неї є декілька режимів. Наприклад, зараз тут є відбілюючий, потім ми можемо перемикати на звичний щадящий режим, на режим щоденного чищення, і ви ніколи не в змозі виконати такої великої кількості рухів мануальною щіткою, як електричною. Мануальною треба чистити на одну хвилину довше. І що важливо для наших пацієнтів, чи з запаленням ясен, чи без запалення ясен, це використовувати засоби для очищення міжзубних проміжків. Як це виглядає? От є багато видів йобщиків, і я думаю, що вам ваші стоматологи їх насправді мали підбирати, бо кожен з тих йобщиків має свій розмір. І важливо використовувати правильний розмір оцієї інтердентальної щіточки. Вони, якщо ми подивимося на зуби, вони, тобто щіткою, ми очищаємо всі поверхні зубів. Але проміжки між зубами мають бути очищені з допомогою йоршиків. Це таких ось
щіточок, та вони всі мають певні розміри, і завжди треба обирати розмір, який імпонує вам. Зазвичай нашим пацієнтам ми обираємо два розміри, і прочищати ними проміжки між зубами рекомендовано щовечора. Давайте спробую знайти комфортне положення, щоб вам візуалізувати. Ось проміжки між зубами щовечора ми маємо очищати з допомогою йоршиків. Звичайно, для пацієнтів, які мають брекети, які мають додаткові апарати, є створені ще різні монопучкові щітки. До речі, така щітка є насправді ідеальна. Бачите, вона ось така маленька для дітей, у яких лишень з'явилися зуби. Та монопучкова щітка допомагає більш бережно і щадяще очищати важкодоступні місця, або ж наші маленькі молочні зубчики, які тільки з'являються в наших дітей. Коли дітки дорослішають, тоді щітка стає більшою. Ось, бачите, її головка вже стає, і завжди важливо, щоб щіточки були правильної довжини і заокругленою верхівочкою. Те, що часто в мас-медіа рекомендують під різними кутами, з силіконовими головками, насправді правильна щітка є ось такою пряменькою, так? І з правильною кількістю щетинок. Для проміжків між зубами, окрім йоршиків, існують ще такі дентери. Що таке дентек? Це є така зубна нитка, яка натягнута на паличці, та такий зуботримач. І ними очищаємо контактні поверхні наших зубів. Цей дентек, він не заміняє йоршик, він є радше його доповненням. Часто пацієнти, якщо хочуть не використовувати такі зубні нитки на тримачі, можуть використовувати звичайну зубну нитку. Як це виглядає? Тоді цю звичайну зубну нитку треба намотувати на пальчик. От ми відриваємо шматочок, беремо зубну ниточку, відриваємо шматочок довжиною орієнтовно 30 см. Так? Намотуємо на один пальчик та на другий. І потім згодом, наприклад, ми очистили проміжок між зубами, та отак. І тоді брудну цю частинку намотуємо на пальчик. І йдемо наступний проміжок. Зубна нитка на тримачі є більш комфортною. Нею більш зручно, ви можете оглядати фільм чи читати новини і очищати проміжки все ж таки між зубами. Що стосовно ополіскувачів, часто запитують пацієнти. Вони є обов'язковими для пацієнтів із захворюванням м'язом, так? Але вони не є обов'язковими у щоденному очищенні. Давайте зараз попередньо я вам покажу, от, наприклад. У нас є багато різних видів ось таких ополіскувачів, але їх підбирає лікар відповідно до захворювань, які є у пацієнта. Якщо ми повернемося до паст, починаючи від маленького віку до дорослого, у пасті має бути правильний міст фтору. І кількість цього фтору має бути не менше 1000 ppm. Також у кожній зубній пасті не має бути парабенів, лаурил, сульфатів. В ній може міститись ксилітол або ж допоміжні сполуки, залежно від захворювання і стану зубів пацієнта. Що ще можемо ми рекомендувати? Стосовно іригаторів, часто запитують пацієнти, іригатори не являються обов'язковими. Але як додатковий засіб, так він можливий, обов'язковий є. Отже, давайте резюмуємо. Зубна щітка. Якщо електрична, 2 хвилини зранку, ввечері, рекомендовано після чищення зубів. Якщо це мануально, що ми беремо в руку, 3 хвилинки. Якщо електрична, 2 хвилини. Проміжки між зубами, йоршики. Контактні пункти, зубна нитка. Як додатковий засіб, лікар може рекомендувати ополіскувачі, але обов'язковими такі ополіскувачі не являються. Приходите до стоматолога кожні півроку, як мінімум, і часто пацієнти, які мають легеневу гіпертензію, являються групою ризику, і їм треба приходити кожні 3 місяці до лікаря-стоматолога. Тепер давайте будемо відповідати на запитання, які у вас були. Попередньо я чула про закис азоту. Були у вас запитання, та і про наркози, та коли доєднувалися до вас. А можна ще, я вибачаюсь, пані Марта, це лікар-кардіолог Ірина Жила. Розкажіть, будь ласка, якщо ви технічні такі, для мене цікаве питання, якщо ви використовуєте ниточку таку, вона як одноразова, ми використовуємо, Так. я не знаю, як вона називається, така, ага, отаку, да. Якщо ви використовуєте нитку, яка
длинненька, така просто відриваєш і длинненька, то ви рекомендуєте після кожного зубного проміжку змінювати, ну, тобто змінювати поверхню. А тут, що також потрібно кожен раз для кожного між зубного проміжку змінювати разу абсолютно достатньо, тому що її можна цю ниточку, чи як це відбувається? Ні, ну, тобто я ось, в мене нема досвіду використовувати саме отакий пристрій одноразовий, ну, таку натягнуту ниточку, таку я використовую звичайно, ось мені просто цікаво. Дивіться, оця є на один раз використання, але не одного проміжку, а всіх зубів. Тому що її легко можна промити, навіть банально, тобто ви її використовуєте один раз, але всі проміжки між зубами. Чому там ми змінюємо? Тому що там промити нитку ти не будеш промивати під водою, і це насправді дуже складно. Тут навіть, я вам скажу банально, пацієнти дуже часто язиком встигають очистити якісь рештки. Сама суть полягає, що забрати з контактного пункту, що на зубах утворюється? Зубна бляшка, так? А потім ця зубна бляшка перетворюється на такий зубний наліт, зубний камінь. І властиво ми маємо забрати оці рештки їжі з проміжків між зубами. Якщо йоршик являється обов'язковий, то зубна нитка рекомендована. Рекомендована особливо в тих проміжках, де ми йоршиком не можемо пройти, тою щіточкою такою індивідуальною. Оце я зрозуміла. Оце рекомендовано один раз в день використовувати. Якщо у вас є більше часу зранку, значить ви використовуєте зранку. Якщо ввечері, значить використовуєте ввечері. Ви можете цю річ використовувати навіть, коли ви оглядаєте фільм, чи сидите перед ноутбуком, виконуєте якісь маніпуляції. Чому зубну нитку ми намотуємо на пальчик знову? Тому що, ну, банально ми її промити не можемо так добре, як можна промити дентек. Навіть забрати ці рештки. Просто комфортніше з цього зуботримача його забрати. Угу. Зрозуміло. Тому що, розкажіть, будь ласка, ще такі питання в мене. У мене багато питань, як завжди. Бо пацієнти не дуже люблять задавати питання, а мені потрібно. Мені просто цікаво, дійсно. Бо, ну, насправді, я зараз мешкаю в США, і тут гігієною займається не лікар. У вас гігієною займається просто гігієніст. Ти приходиш до якоїсь людини, яка гігієніст, вона нічого не робить, окрім як чистить, і то нічого мені не підбирає, вона просто каже, вам іригатор, вам нитка, вам там електронна щітка, все, ніяких розмірів, ніяких, нічого такого, ну, не відбувається тут. Ти приходиш, але що мені подобається, що тебе викликають обов'язково, тобто тобі приходить імейл і нагадують, у вас гігієна. Якщо ти там не реагуєш на це повідомлення, знову через тиждень прийде, у вас гігієна, записуйтесь на гігієну. Якщо ти вже не відповідаєш на емейл, тобі зателефонують і скажуть, у вас гігієна, будь ласка, записуйтесь. Ну, тобто, я у нас, хоч я у гарного стоматолога спостерігала, все ж таки це моє було завдання реагувати на це питання і якось записуватись там. І, звісно, коли я щось втрачала по часу, то це вже були проблеми, більше потрібно було вирішувати, аніж приходити вчасно. Як це у вас відбувається? Розкажіть нам, хто це робить, як це робиться, чи це потрібно робити з анестезією, чи це потрібно робити без анестезії, скільки триває процедура, чи у вас активні виклики, чи пасивні, ну, тобто людина сама турбується про це, чи ви викликаєте активно, як це відбувається, просто технічно, бо пацієнтам цікаво, багато пацієнтів є у Львові, і діточок, і не діточок, діточкам як часто потрібно це робити, бо дійсно пацієнти з легеневою гіпертензією, це пацієнти високого ризику, і їм потрібно обов'язково, згідно рекомендацій, приходити на такі огляди і робити, окрім звичайної чистки зубів два рази на день, саме професійне чищення зубів два рази на рік. Ну, це мої рекомендації, кажуть, по легеневій гіпертензії, по інфекційному ендокардиту. Розкажіть нам, будь ласка, оцю технічну частину, а потім ми вже перейдемо до таких більш складних питань з приводу інших процедур, які у вас виконуються. Дивіться, в нас тепер є така CRM-ка, і насправді, окрім CRM-ки,
Це є, бачите, нагадування, дзвіночки, які ми маємо нагадати нашим пацієнтам. І в нас стоять візити, і ми маємо, знаємо, що в нас там є нагадування в пацієнта кожні півроку, або пацієнт, який має або брекети, або є в групі ризику захворювань пародонту, він мусить з'являтися швидше. Що ми робимо? У нас в клініці є лікарі, гігієністи, які проводять професійну гігієну, але ми кожен етап насправді фотографуємо. Плюс ми наносимо, бачите, якщо подивитись, такий індикатор нальоту. Він фіолетовим замальовує там, де в нас є наліт, якому більше, ніж 72 години. І потім після гігієни, відповідно, ми можемо візуалізувати пацієнта і показати, ось тут у вас є наліт, тут вам треба чистити краще. І ми робимо завжди фотопротокол після гігієни, щоб додатково лікар-гігієніст міг порадитися з лікарем-терапевтом, де треба щось дочищати на випадок, якщо щось потрібно ще десь дочищати. Чому у клініці нас лікарі-гігієністи, ми проходимо спеціально, вони мають у нас навчання? Тому вони мають вміти підбирати йоршики, і є правильна схема по підбору йоршиків. Бо це насправді важливо, бо без цих речей ми будемо робити гігієну, але хорошого результату у нас не буде. І, наприклад, навіть часто пацієнти, які в нас хочуть зафіксувати брекети або ж якісь інші маніпуляції, то ми маємо розуміти, що захворювання стану зубів, що стан ясен пацієнта буде дозволяти нам це зробити. І ми нагадуємо, діти мають приходити до стоматолога кожні 3 місяці. До 10 років за якість чищення зубів відповідальні батьки. І в Україні, і, я думаю, за кордоном теж це є зона відповідальності все ж таки батьків. І так само наші пацієнти для того, щоб ми зафіксували, тобто, наприклад, для того, щоб ми вже зафіксували брекети, наші ясна мають бути спокійні і стабільні. Бо часто, коли пацієнти звертаються і на зубах є багато, от ми завжди промальовуємо нашим пацієнтам перед кожною гігієною. Бачите, отакий фіолетовий індикатор нальоту є створений для того, щоб і дорослі, і діти могли бачити, де вони недопрацьовують, де вони недочищають. Є створені спеціальні системи комунікації, нагадувань, щоб наші пацієнти приходили. І дійсно, в нас, якщо там пацієнт не з'явився, ми затрошки нагадуємо знову. Бо він знову починає висіти там в групі ризику, що це треба робити. Бо найкращим лікуванням, звичайно, є завжди профілактика. І чим більше ми дбаємо про профілактику, тим менше нам потрібно щось лікувати. І дійсно, ви влучно зауважили, що пацієнти з легеневою гіпертензією – це є особлива група ризику. Тому що всі наші бактерії, всі наші мікроби, все те, що в нас є в роті, осідає з кров'яним руслом і добирається до тих зон, які є особливо вродливими для наших пацієнтів. Є багато досліджень, де захворювання провокують і хворобу Альцгеймера. І є взаємозв'язок між захворюваннями ясен і цукровим діабетом. Так само, як супутні захворювання погіршують стан ясен, так само і поганий стан ясен, запалення ясен погіршує стан отої супутньої патології. Тому це нема такого, що тут є сепаровано в нас ясна, там в нас є сепаровано серце, там в нас є сепаровано легені. Ми всі є один суцільний організм. І тому ми мусимо дбати, щоб лікуючи одне, ми не забували про щось друге. Тому в нас в клініці ми нагадуємо і дітям, і дорослим, є створені спеціальні, по-перше, є рівні карієсу, є різні групи ризику. Тому хтось з пацієнтів кожні 3 місяці, хтось навіть кожен місяць, а хтось раз на півроку. Раз на півроку є обов'язковим. Так само після цієї гігієни мають змінити зубну щітку і навчити пацієнта чистити зуби. Не просто завдання стоматолога і гігієніста в нас в клініці безпосередньо зробити цю гігієну, як навчити правильно чистити зуби. Тому що пацієнт повертається додому, і вдома він має це робити 2 рази на день і робити це добре. І не просто зробили гігієну і відпустили. Тоді ми передаємо відповідальність, ми передаємо естафету на домашній догляд. І це є тандем, це є синергія лікаря-стоматолога і пацієнта. І крім того, що ми це робимо добре і надаємо рекомендації, так само пацієнт це має робити добре. І не можна просто сказати, використовуйте йоршики. Тому що, як ви бачите, от розмірів йоршиків є реально дуже багато. І не просто ми маємо використати якийсь розмір йоршика, а той, який підходить вам. Тому що за маленький йоршик не вичистить добре, так само, як за великий йоршик травмує.
Тепер ще питання в мене. Чому ось я зовсім не люблю використовувати нитку від слова зовсім. Не подобається мені. Не подобається мені наматувати оце на палець, воно мені пережимає палець, воно натягує, некомфортно, оце мені втрачається час, мій вечір. Я не люблю вже. Ну, не люблю, просто не люблю цього. Я роблю це, але не люблю. Це таке вже. Але стоматолог, ну, гігієніст, тобто мені рекомендував оцей іригатор. Правильно я називаю іригатор? Така з водою, такий великий девайс з водою, і воно, я не знаю, це вірне слово чи ні, струєю води, воно там щось робить, очищає. Мені подобається, і відчуття подобається, якби, ну, я б не сказала, що це свіжості, але якоїсь чистоти подобається, і використовувати його подобається, просто, ну, комфортно мені. Я чередую нитка оцей іригатор. Скажіть ще щось, кому саме рекомендовано цей іригатор, чому він не замінює ниточку, чи можна ось так, як я роблю, наприклад, чередувати один з іригатор і нитку. Щось скажіть нам з цього приводу, бо мені просто цікаво. Ну, пацієнти мовчать, а мені цікаво. Інтердентальна щітка, це Йоршик, про який я говорю, вона з 2014 року є доказовою всіма парадонтологами світу. Та? Оце Йоршик для проблем між зубами, він є обов'язковий. Зубна нитка, дуже рідко хтось використовує таку намотуючу, яку на палець. Ми її використовуємо в стоматології, скорше, щоб діти кофердан. Дебільшого всім пацієнтам ми радимо оці дентеки, нитка на зуботримачі, бо вона комфортніша, ти її кинув в сумку і ти її використовуєш. Іригатор ми вже рекомендуємо, дивіться, насправді іригатор є дуже недоказовим. Для пацієнтів із захворюваннями ясен він може бути. Він гарно допомагає пацієнтам з брекетами, але він ніколи не замінить повноцінно оці девайси. Бо суть зубної нитки, що вона очищає контактний пункт, а жоден іригатор там не вичистить добре. Якщо пацієнт дійсно не може вже ніяк і не хоче використовувати, тоді ми рекомендуємо використовувати іригатори. Або ж то, якщо пацієнті з імплантами або з брекетами. Там дійсно він має очистити більш якісно, промити ці проміжки. А так обов'язковим з доказової медицини є оцей йоршик і зубна нитка на тримачі. Іригатор – це є доказовий девайс, який має дуже багато суперечок. Чи він допоможе почистити краще? Допоможе, чи є він обов'язковим? Не є обов'язковим, навіть не обов'язковим, а рекомендованим він є лише для пацієнтів з брекетами і з імплантом. Або для тих, хто вже не хоче ні йоршика, ні нитку, тоді я кажу, ну, беріть хоч іригатор. Ну, от так це виглядає. Не тому, що розуміло. І він допоможе вам, а тому, що іригатор, якщо ви не використовуєте йоршик і нитку, то є краще, ніж нічого. А якщо я не знаю, ось мені там наступний гігієніст через півроку, і я не знаю, мені не рекомендували, яку по розміру щіточку мені потрібно використовувати. Я ось заходжу в аптеку і хочу собі купити. Чи це мені буде гарно це мені робити, чи мені чекати наступного огляду, щоб лікар мені саме сказав, який розмір. Або мені краще купити якусь саму маленьку і використовувати. Тобто, як мені краще поступити? Бо пацієнти ось дивляться, вони вирішать, ага, ми хочемо щось змінити в своєму житті. Але вони не будуть знати, чи чекати, чи не чекати, чи йти до лікаря, чи не йти. Що робити? Ось я хочу змінити, додати це до своєї гігієни, але я не знаю розміру. Що мені потрібно робити? Краще, щоб підібрав лікар, але якщо до візиту до лікаря є довго, то найпровіднішим способом взяти хоча б найменшу. Бо ти нічого не знаєш про пацієнта, ти не знаєш, що імпонує пацієнтові, але тоді просто обрати найменшу як варіант краще, ніж нічого. Бо є насправді дуже... Найменшу. 95% пацієнтів має якийсь розмір йоршика і найменший. Тобто, наприклад, як мішки. А є спеціальний,
є спеціальні заміри, знаєте, то як талію поміряти, ще щось. Є Да, такий... і де їх знайти? На упаковці таких? Є в нас такий спеціальний інструмент, який міряє. Насправді є одна фірма CuraProx, яка, якщо знайти її, то може мати розміри, які замірюють. Ти тоді вставляєш в проміжок, і воно показує, який колір вам відходить. Ось я використовую фіолетовий. Що це за розмір? А залежно від якої фірми. Якщо це буде Кепа, то це буде один розмір. Якщо це буде, бачите, наприклад, тут є фірма в нас Тепа, да? Окрім того, у нас є фірма CuraProx, у них інші кольори. Ось мене, мабуть, я не пам'ятаю. Вони... Є фірма CuraSep, є фірма InterProx. І кожна фірма... Кожна своє окремо. Якщо я брати, розумію. От, наприклад, це CuraProx, вони ось такі кругленькі, да? Є та, і кожна фірма має свої кольори. Нема так, що кожна, нема стандартів стоматології, що кожна фірма використовує. От, наприклад, в фірми CuraProx найменший отакого кольору, та? А в фірми Тепе найменший колір буде рожевий. І це вже лікарі знають. Та? Крім того, вони бувають прямі, бувають кутові. От для бокових пацієнтів деяким пацієнтам комфортніше кутові. Для фронту ми завжди рекомендуємо більше прямі. Комфортніше і зручніше. А розкажіть ще, будь ласка, про електронні щітки. Бо ви так сказали пару слів, а трошки більше. Електронні щітки поділяються. Насправді в Україні є два види електричних щіток. Є обертово-поступальні і є звукові. Звукові – це є фірми, здебільшого ми рекомендуємо Philips. Це дитячі, але є й дорослі такої фірми. Вони на відстані, вони більше як звук працюють, і вони трошки мають більшу, ширшу поверхню, якщо придивитись. Бачите, ось таку, так? І вони вібрують, але не крутяться, так? І вони можна віддалі сантиметра використовувати, але насправді в нас в клініці є тест-драйв. Це, як знаєте, машина, а оця, бачите, вже і крутиться, і вібрує. Я бачу, бо в мене така. Ось така. Ось Oral-B і IO 5 я використовую. Мені дуже подобається. Насправді звукових щіток, там вже я зараз не вийду, бо на рецепції багато людей. От, а дитячі, вони, бачите, починаються, вони мають простіший дизайн, вони більш вібрують, але вони не IQ-шки. IQ-шки рекомендовані з віку 12 років або для постійних зубів. І якщо використовувати швидше, то там є режим чутливе чищення, і тоді його рекомендувати дітям. В чому є, давайте, перевага електричних щіток? Будь-яка електрична щітка має датчик тиску, що ви вже не будете тиснути занадто сильно. Чим вище зростає цінова політика самої щітки, тим більшу кількість рухів вона виконує, тим більше в неї є додаткових режимів. Багато щіток, от особливо вже від фірми Oral-B, Philips, вони мають додатки. Ви собі на телефон встановлюєте додаток, і в кінці чищення він вам говорить: от ти молодець, ти всюди класно почистила, та? Або ти там не дочистила язикову поверхню. Воно прямо, от ви поставите перед собою телефон, чистите зуби, і він каже: от там треба дочистити, там ти заскоро пішла з того сегменту. Переваги в чому? Є взагалі дуже багато видів щіток, але з Q-шки п'ятої, IO така, та? З IO-п'ятої починається хороша вже якість щіток, вони менше вібрують. Бо попередня версія, вона дуже сильно вібрувала, і не всім пацієнтам це подобалось. Щітки IO з п'ятої серії, вони вже мають, не мають стільки надмірно сильної вібрації, вони мають датчик тиску. І далі кожна серія зростає тільки, вона менше розряджається, чим дорожчу версію ви берете. Тим більше додатків до телефону вона має, тим більше функцій вона має з режимами чищення. Але починаючи з шостої версії, є будь-що, що підійде кожному пацієнтові зазвичай. Дев'ята просто може мати більшу кількість насадок, додаткові функції. Це як машина, яка оновлюється, так? Да, я також прочитала, бо ціна зростає пропорційно цифрі у цій новизні. І я для себе, ну, для мене було головне
датчик тиску, бо я дуже звичайною щіточкою, дуже і тим самим травмую і зуби, і травмую. Ну, тобто, це неправильно так робити. Ну, і я ніяк не можу це контролювати. А цей датчик тиску мені подобається, бо я бачу, яким кольором воно світиться, чи це зелененький колір, такий світленький, чи це красний, коли я все ж таки трошки тиску більше. Воно, бачите, отак потім стає таким червоним. І новіші версії, вони просто мають дисплей. Да, да, да. Він не ви перемикаєте, а тут на дисплеї буде писати догляд за яснами, інтенсивний, і вони вже на моніторі вибивають, який це режим є, чутливий, скільки хвилин ви чистите. І просто новіші версії мають вже оциферблати тут, там антисмайлики, якщо ви не дочистили, такі речі. Зрозуміло. А чим, в чому перевага у цих Philips, які звукові? В чому їх перевага? Ну, тобто, воно має бути якісь плюси, якісь мінуси. Ви маєте і те, щоб показати пацієнтам. Я розумію, що в деяких ситуаціях ви те рекомендуєте, в деяких те. Але в чому переваги саме цих зубних щіток Philips, які звукові? Вони не крутяться. Ми їх рекомендуємо після хірургічних втручань на яснах, часто, якщо відбувається підсадка ясен або складніші імплантологічні втручання, тоді ми рекомендуємо певний час використовувати або звукову щітку, або мануальну. Але насправді нашим пацієнтам ми даємо вибір. Головне, що пацієнт добре чистив. І тому в клініці в нас є тест-драйв. Ти можеш попробувати одну щітку і іншу. А чітких показів – це як любов. Є пацієнти, які люблять Audi, є, які люблять BMW. І звукові щітки можна діткам вводити просто швидше, це тоді ми рекомендуємо звукові щітки. І після певних хірургічних втручань можна звукові, ми теж їх рекомендуємо швидше. А так, це просто має подобатись пацієнтові, гарно працювати в його руках. Я більше люблю бортові поступання, мені ними комфортніше кудись добратись там. Є теж абсолютно можливі, допустимі. Можна фірма-виробник рекомендує якісь свої переваги, але це має гарно працювати в руках наших пацієнтів. Головне, щоб пацієнт чистив і добре чистив. А якщо немає якихось абсолютних показів для одного з видів щіток, тоді це краще те, що більше імпонує пацієнтові, краще працює в його руках. Зрозуміло, тобто це можна зробити. Добре. Тепер ще таке питання, воно для мене більше відноситься до гігієни, але може ви щось мені скажете по-іншому, а потім вже ми перейдемо до більш таких складних. Рівень тривоги в пацієнтів зараз дуже високий. І дуже багато, ну, як на мене, мені так здається, пацієнтів з бруксизмом. Угу. Можете ви щось нам розказати про це? Так, дійсно, насправді є багато пацієнтів з бруксизмом. Є декілька стадій бруксизму, декілька степенів бруксизму, і рівень нашого стресу теж ревалентно відгукується на рівні того бруксизму, тому що пережиті емоції в день дуже часто пацієнта десь скривають, десь нівелюють, і вони відгукуються бруксизмом вночі. Наслідок чого може бути надмірне стирання зубів, болі зранку, коли ви просинаєтесь, коли необхідно бити на сполох. Є бруксизм, який є варіантом норми, та це у діток, це початкові стадії, але якщо ми бачимо надмірну стертість у пацієнта, або пацієнти вказують на болісні відчуття у суглобах, так, чи у м'язах зранку, коли вони просинаються, чи ми бачимо надмірні тріщини, тоді ми дійсно проводимо таку функціональну діагностику нашим пацієнтам. Ми спробуємо, в нас є положення центральної оклюзії, центрального співвідношення. Одне з них, давайте простіше поясню, чи було створене природою, коли в нас з'явилися всі зуби, а інше – це вже наші зуби адаптувались до того стресового стану, наскільки ми жуємо, скільки ми його навантажуємо, скільки ми його стресуємо. Якщо ми, як лікарі-стоматолог, помічаємо якісь проблеми, або наш пацієнт вказує на болісні відчуття, чи це в вухах, чи це в м'язах, або зранку, або впродовж дня, або внаслідок того може виникати хруст, потім в суглобах. Ми проводимо функціональну діагностику, знаходимо те положення, знаходимо причину в першу чергу, чи це є суглобовий пацієнт, чи це є м'язовий пацієнт.
І тоді ми назначаємо вже відповідно до того, що ми діагностуємо, що ми бачимо. Або є міорелаксуючі капи, або є такі капи, які репонуючі капи, ставлять суглоб в то положення, яке було перед тим. Тобто це вже вирішує лікар-стоматолог. Дійсно, деколи часто треба звернутись і виконати капу, в якій ви живете або 22 години на добу, або капу, в якій ви лише спите. Така нічна капа для того, щоб вночі, коли ви сильно стискаєте зуби, власне виникало тріщини і фрактур. Але це вже все залежить від того стану, який тип бруксизму, що сколено в пацієнта. І як варіант при лікуванні бруксизму залишається дійсно введення ботулотоксину. Це якщо в нас пацієнт м'язовий, дійсно ми це робимо м'язами і зв'язками, то є точки, де ми можемо провести ін'єкції, щоб розслабити наші м'язи, та? Щоб ми не стискали їх надмірно. І тоді ми вже визначаємо, який спосіб лікування ми пропонуємо нашим пацієнтам. Але це є шлях, це не просто лікар собі визначить. Через оклюзіограми, через скани, через депрограмацію. Тепер в клініці в нас є сканери, що ми не знімаємо як колись відбитки, а скануємо пацієнтів. І технік на віддалі за одну хвилину отримує стан зубів пацієнта. Крім того, проводиться різні, ми пальпуємо самі наші м'язи, щоб ми розуміли, чи є десь болісність. Є м'язи, які відкривають рот, є, які закривають, чи є болі при натиску м'язі. Тобто ця функціональна діагностика включає декілька етапів. Це не просто, що лікар собі визначив. І бруксизм може бути як фізіологічним, так і патологічним. Тому не завжди треба бити на сполох, і сам лікар вже визначає, яким способом, залежно від стадії захворювання, вам допомогти. Зрозуміло. Це дуже гарна така інформація, щоб пацієнти також розуміли, що це потребує уваги їх. Тепер з приводу питань багато. Я вибачаю, що я тримаю ваш чат. З приводу лікування. Ось я, наприклад, пацієнт. Легенева гіпертензія або якісь інша патологія, наприклад, вроджені вади серця. Я хочу потрапити до вас в клініку. Що я маю зробити? Прийти на консультацію, розповісти свої питання, як це відбувається, як робиться запис. Потім ви вже працюєте з проблемами, чи відразу ви працюєте з проблемами. Розкажіть більш таку, ну, технічну частину, логістичну частину, як це можна зробити. Може, якісь там контакти, поділіться з нами контактами. Зазвичай наші пацієнти записуються в клініку. У нас є і інстаграми, і вайбери. Ми скинемо потім там загальний чат, я вже дам адміністратора, вони скинуть. Пацієнт приходить на консультацію. В нас є фотозона в клініці, насправді. Якщо потім вам покажу, ми фотографуємо кожного нашого пацієнта. І для того, щоб ми могли показати і розказати потім, що, як, куди ми працюємо. Так? От в нас є, зараз я вам покажу, насправді в клініці ми проводимо зовнішні ротові фотопротоколи, а потім ми фотографуємо вже стан зубів. І тоді ми сідаємо з пацієнтом і говоримо. Часто пацієнтам треба провести таку 3D-діагностику КТ, після якого ми розуміємо проблеми нашого пацієнта і що нас очікує. Зараз я секунду ще хочу. Пишіть мені Марічку, будь ласка. Ми робимо 3D-діагностику, по якій ми розуміємо вже, які проблеми є пацієнта, і хто з лікарів буде їх вирішувати з подальшим. Тобто, зазвичай пацієнт попадає в рішення, наприклад, наступної пацієнтки катера. І тоді ще, якщо пацієнт первинний запит був гігієна, тобто лікар гігієніст проводить гігієну, скеровує на КТ, якщо в цьому є проблема, і на консиліумі лікарів ми вирішуємо, що і які маніпуляції потім треба провести нашому пацієнтові. І відповідно вже від запитів, від того, яка проблема є у пацієнта, ми скеровуємо до відповідного лікаря. Або це терапевт, або це лікар-ендодонтист. Окрім того, в нас в клініці є мікроскопи для лікування кореневих каналів. Терапію ми проводимо, в мене є мої такі окуляри. Це насправді таке от збільшення, під яким ми працюємо, а в лікаря-ендодонтиста є мікроскопи, щоб якісно бачити кожен етап, над яким ми працюємо. Так? І стерилізаційна – це є одне з найбільших надбань будь-якої клініки, бо важливо не то, щоб пацієнт залишався
Тепер без стоматологічних втручань, щоб в нього не було сухотньої патології. Тобто в клініці ми робимо все, щоб не інфікувати нашого пацієнта різними інфекційними захворюваннями. Для того в клініці є спеціальна система, зараз вам покажу, бо вона в нас є відкрита. Зона стерилізаційна є насправді завжди відкритою для кожного нашого пацієнта. І зараз відкрию вам, покажу. Є спеціальні апарати, щоб не люди мили, а заставляють от такі спеціальні машинки, щоб мили апарати інструмент, а після того сам інструмент запаковується в такі автоклави. І це є зона забезпечення стерильності. Бачите, кожен інструмент запечатується в такі от одноразові набори, щоб коли наш пацієнт приходить в клініку, він розумів, що його не те, що вилікують, а нічим новим не заразять, бо все, що є одноразове, викидається, все, що є багаторазового використання, має проходити спеціальні режими дезінфекції і стерилізації. І де я, власне, клініки вважаю, що є потреба в тому, щоб ми забрали людський фактор і залишали все максимально стерильним, без... щоб я точно знала, що ми нічим не інфікуємо нашого пацієнта. Ну так, це дуже важливо. І, наприклад, якщо пацієнту потрібна, ну, звичайно, пломба, поставити пломбу, я не знаю, це правильно так, коректно казати, да? Коректно ж казати, поставити пломбу, чи це не дуже коректно? Більш-менше коректно. Часто це робиться під місцевою анестезією. Розкажіть, наскільки це, ну, тобто, боятись це потрібно пацієнтам, або це процедура така, яка не потребує якоїсь хвилювання якогось? Як це відбувається у вас? Дивіться, зазвичай ми всіх наших пацієнтів скеровуємо на таку 3D-діагностику, це називається КТ. Щоб ми розуміли, де в нас пацієнта є давня пломба, де у нас є карієс. Ми собі, бачите, 3D візуалізуємо, наприклад, восьмі зуби, які лежать, які складності будуть по їхньому видаленню, вилученню. Щоб ми розуміли, якщо десь у пацієнта інфіковані кореневі канали, тоді яка там є інфекція. І після аналізу цієї 3D-діагностики ми вже розуміємо, куди, як, що нам рухатись. Анестетиків є декілька видів. Насправді, колись скеровували пацієнтів на алергопроби. Тепер по доказовій медицині, я зовсім згідна з нашими колегами-алергологами, немає патогномонічних алергопроб. Тобто на алергопроби ніхто пацієнтів тепер не скеровує. Є анестетики, які створені з більшою дозою адреналіну, безадреналінові і різних груп пацієнтів, і різних з різною діючою речовиною, простіше пояснити. Пані, я вибачаюсь, пані Марта, ще раз про алергопроби. Оце спочатку, бо нічого не було чутно. Якось інтернет з проблемами, з технічними. На алергопроби тепер ніхто не скеровує. Тому так, що як людина виникає в цьому організмі, в сенсибілізовано. Тобто, дивіться, якщо я скерую мого пацієнта на алергопроби, і йому проведуть прик-тест, його вперше введення зроблять, то алергічну реакцію пацієнт дасть в мене в кріслі, а не алергопроби. На другому веденні. На другу реакцію, так. На другу реакцію. І насправді патогномонічних, правдивих, давайте так простіше кажучи, алергопроб наразі в світі не існує. Все, що на що скеровують пацієнта, це є... Ну, скорше з юридичної точки зору, щоб в мене... Так, зняти відповідальність. Зняти з себе відповідальність. Як лікар, для мене патогномонічних алергопроб зараз немає. Дійсно, в Києві є лише один інститут, який, якщо вже в сенсибілізованому організмі, то дійсно може виявити. Але в клініці для цього є створена вся невідкладка, всі кисневі концентратори, ми проходимо регулярно курси, ми маємо до цього бути готовими. Але що пацієнт зрозумів, відсоток від введення анестетика, алергічної реакції є значно нижчий, ніж від будь-якого іншого медичного препарату, насправді. І пацієнти, які мають нас, тобто ми завжди збираємо анамнез. Якщо пацієнт має обтяжений алергологічний анамнез, алергію на якісь там види чогось там, якихось препаратів, антибіотиків, ще чогось, якихось алергічні реакції в вигляді набряку квінки, анафілактичного шоку. Ми лікуємо таких пацієнтів в наркозі. Тобто для дітей це наркоз, для дорослих це седація, називаємо так. Так? Тобто седація ж буває
Поверхнева, глибока, для... але наркоз – це є для дітей. Для дорослих пацієнтів це називається медикаментозний сон, седація. І, власне, під таким видом седації ми лікуємо наших пацієнтів. Тобто ми, якщо дорослий пацієнт, ми його можемо в будь-який момент пробудити, залежно від того, від стадії погруження в сон, ми можемо навіть там говорити, комунікувати з пацієнтами, при потребі відпустити його в туалет, або він може повністю спати і нас не чути. Для дітей наркоз – це є інтубація. То діти нас тоді абсолютно не чують, вони приходять, дихають севураном, роблять там 10-15 вдохів цього севурану і засинають. Ми не вводимо, ми не катеризуємо і не вводимо вену свідомого дитячого пацієнта, ну, тобто дитину. Дитина подихала севураном, заснула, і тоді вводиться в вену всі препарати, пропофоли чи інші види ну, наркотичних речовин, щоб дитина була в наркозі. Так? І тоді, коли дитина вже в цьому стані, тоді вже її обов'язково інтубують. Дорослих пацієнтів не інтубують. Так? Дорослі пацієнти, чому для дорослого пацієнта це називається медикаментозний сон? Або садаться, бо його не інтубують. Інтубують тільки дітей. І тепер давайте, повертаючись до випадків, які були у Львові і в інших містах. Чому це виникає? Коли компетенції анестезіолог, ну, тобто, як виглядає в нас наркоз, це анестезіолог, анестезистка, це лікар-стоматолог, ще один мій асистент, там, молодший лікар-стоматолог, це моя асистентка. І це є компетенції лікарів. Проводиться моніторинг усіх життєво важливих функцій. Тобто, є спеціальні апарати, які слідкують за показниками серцевиттям, за рівнем кисню в крові, в організмі людини. І наркоз, седація є більш безпечна, ніж просто введення анестетика. Тому для пацієнтів, які є алергетики, ми завжди використовуємо це, бо ми моніторимо всі функції, і при тому підключений завжди кисень. Кисень – це є така, як першоетапна невідкладна допомога фактично при будь-яких станах. І завдяки цьому синергія анестезіологів, стоматологів, все виникає правильно. Просто правильно визначити, що треба зробити пацієнтові, і зробити це добре. Якщо це дитина, тобто це є різні види інтубації, це є ларингомаски, це є дійсно такий інтубаційний ендотрахіальний наркоз, але тут вже визначає лікар-анестезіолог. Разом з тим, він розуміє, скільки часу буде тривати наркоз, які маніпуляції мені треба зробити, і від того ми визначаємо, яким способом ми вже проводимо наркоз для маленького пацієнта. І тоді все є безпечно. Дитина просинається в клініці, там, в обіймах матусі, в окремому кабінеті. Вона собі поспала, проснулася і щасливо пішли додому. І здебільшого, скажу, потім ці діти насправді дуже гарно приходять, бо вони тебе люблять, вони знають, що ти пеє. І тоді вже цю дитину можна навчити любити стоматологію. Не боятись її, а приходити з радістю. У нас нема такого, знаєте, в клініці, що прийшов пацієнт, все, ми дивимося зразу зуби. Ні, це є там спеціальна система адаптації. Коли діткам роблять татушки, макіяжі, розказують, що то там білки, жмели, чи яку купу всяких різних там антистресиків, такі... Такі там в процесі візитів, щоб вдягати пацієнтам на пальчик, щось там вдягається, розказується. Тобто і дітей адаптують, і часто, до речі, дорослі теж не нехтують антистресиками і теж собі беруть, що є абсолютно нормально. В клініці я бачу там парку, щоб діти могли дивитися мультики, дорослі дивляться фільми, передачі, щоб щось візуалізовувати. Це теж спосіб такого для дорослих релаксу, бо коли вони щось слухають, їм легше. Дітки дивляться, обирають улюблений мультик, дивляться собі зверху. І це теж насправді стоматологія тепер інакше. Стоматолога треба любити. І не так, як колись нас, коли приводили, і ми чули запах, крики. Тепер все має бути максимально комфортним. Тобто, і від нас багато залежить звички наших дітей. Ми не можемо дитині сказати чистити зуби двічі на день, якщо ми цього не робимо. Та? Тобто діти десь вчитують наші звички, наші правила поведінки. І якщо дитина бачить, що ти не ходиш до стоматолога, то чого вона буде туди ходити? Є якісь речі, які ми маємо як дорослі нести свою зону відповідальності і привчати самого маличку. Але найкращий приклад є власний приклад. Це 100%. Може, пацієнтів у нас є я залишилась. Я бачу, що є пацієнти. Я залишилась, так, в мене, я увімкнув відео, в мене є питання, добрий день. Добрий день. Я хотіла дізнатися, в мене питання звуть.
Хотіла дізнатися у вас. У мене наразі як тиждень вже запальні ясна дуже і дуже кровоточить. І я не знаю, що мені робити, бо я в Німеччині наразі, і в мене тут лікаря немає такого, який мені зробить чистку там і щось таке. Якась перша допомога є, тому що я у жовтні поїду до України, я, можливо, зроблю там все. Але до цього в мене дуже дуже кровоточить, ясно. Дивіться, причини кровоточивості ясен зазвичай є або системні захворювання, які є в пацієнта, або все ж таки наявний зубний камінь і наліт. Тобто, якщо на наших зубах є зубний камінь і наліт, це є такий подразнюючий чинник. Це давайте я поясню, як. Але взуття, та, яке травмує ногу, і поки то взуття не Але зніметься. воно повинно бути видно візуально, чи як? Не завжди. Часто камінь ясенний, десь глибше, так. Найправильніше, спочатку ви маєте прийти до стоматолога, він має провести гігієну, забрати подразнюючий чинник і підібрати засоби догляду. Якщо от зараз у вас змоги немає, вам ще місяць треба там другий якось протриматись, змінити зубну щітку на електричну, раз. У мене електрична. Значить, нова насадка, так? І є, от, наприклад, якщо ми рекомендуємо нашим пацієнтам ополіскувачі, то вони всі містять хлоргексидин. Бачите, така сполука? Нова концентрація при захворюваннях ясен є від 0,12. Хлоргексидин від 0,12 до 0,22. І добре чистити зуби, чистити проміжки між зубами з допомогою нитки, йоршиків. Спочатку воно буде кровити гірше, але потім воно почне захворюватись. Тобто, якщо у вас є зубні пасти, насправді які створені при захворюванні ясен, але звертайте на кількість фтору. Там має бути фтору не менше 1000 ppm фтору. Фтор впливою сполукою. Але поки ви не заберете подразнюючий чинник, все, що ви робите, це є як така допомога Марно, так. автоматична. Прийти до стоматолога, забрати камінь, забрати наліт, підібрати правильний догляд, і тоді зазвичай вся ця кровоточивість проходить і пропадає. А підкажіть, чи фіброз ясен, він може якось впливати на це, на кровоточивість? На жаль, Так? може. На жаль, А як може. він прибирається? Тоді просто треба, ви коли, по-перше, який фіброз вам діагностували і що? Я не знаю, який він буває, тому не можу сказати, який. Сказали так, я чула, як лікар казав, фіброз ясен є. Фіброз ясен, скорше, напевно, він мав на увазі гінгівіт, запалення, так? Можливо. І тоді в першу чергу треба забрати камінь і наліт, підібрати правильний погляд. Дивіться, що ще може провокувати запалення ясен? Нависаючі краї пломб. Якщо у вас в роті є пломби, які негарно прилягають до зубів, десь вам дреться нитка, десь у вас є коронки, які не прилягають до зубів, то ці речі теж можуть провокувати запалення ясен. Щоб не було вмикаючих країв, забрати інфекцію. Якщо, наприклад, пацієнти часто не мають в бокових сегментах всіх зубів, а мають жують зубами спереду, тоді в них теж виникає це запалення ясен, бо тоді ці зуби спереду перепрацьовують, бо немає бокового сегменту зубів. Або ж є криві зуби, так? Ну, криві зуби це що? Це проблеми з проїкусом, так? Зі співвідношенням зубів. Очищати теж краще, так? Тоді ми маємо там використовувати або додаткові монопучкові щітки, ну і ідеально, звичайно, вирівняти зуб. Тобто, оці може вже оцінити лікар-стоматолог, використовуючи прицільну рентгенограму, КТ. Що ви зараз можете змінити? Зубну щітку, поміняти нову насадку, взяти ополіскувачі з хлоргексидином з концентрації 0,12, воно то кому не зашкодить, так? Ірригатор, якщо просто от біля вас нема стоматолога, який вам щось допоможе, як додатковий засіб, можна взяти, гірше він точно вам не зробить. А так, просто правильно провести діагностику в стоматолога, який визначить причину і забере її. Зрозуміло, дякую. На здоров'ячко! Дякую. Я ще хотіла спитати, а між якісною чисткою каменю на літо, да, до встановлення вінірів якийсь проміжок повинен бути чи ні? Дуже часто взагалі в пацієнтів немає проміжку між таким етапом. Ми скануємо зуби, ми робимо прототип майбутньої усмішки. Тобто вініри – це що? Вініри – це естетика, так? І це, яку жінка хоче приміряти. Ну, називаємо це так, так? Тоді ми скануємо зуби, ми робимо як макет майбутньої усмішки.
Співставляємо його, чому є ці фотозони? Бо тоді ми співставляємо фотографії ваших зубів з фотографією майбутньої усмішки. І вже плюс-мінус візуалізовує. Потім можна з допомогою пластмаси робляться спеціальні моделі вашої майбутньої усмішки і переноситься в порожнину рота, щоб ви, не препаруючи ваші зуби, вже могли подивитися, як воно в перспективі буде виглядати. І важливо, вініри не ставляться на хворі зуби. До того зуби мають бути приліковані, тобто на каріозні порожнини ніхто не буде ставити вініри. Зуби мають бути проліковані, порожнина рота просанована, ясна, не запалені, і тоді лікар може виготовляти вініри. Ну, тепер так багато часу, як колись, не треба, бо тепер є різні види вінірів, там починають від десілікату літію, полівошпатної кераміки, на рефракторі кераміки. Різні види є залежно від стану пацієнта, фінансових можливостей, зрештою, пацієнта, та, бо щось є більше, щось є більш доросле, дорожче. І тоді пацієнт вже обирає. Не кожному треба вініри на всі зуби. Комусь достатньо вініри на 6 передніх зубів, комусь треба вініри. Для того, щоб до кінця це зрозуміти, ти маєш зробити фотопротокол, щось запрограмувати. Побачити, почути пацієнта в першу чергу, що хоче твій пацієнт. Не просто, що комусь достатньо естетики фронту, хтось хоче мати правильну функцію, але головне твоє завдання не просто зробити естетику, а не нашкодити твоєму пацієнтові, щоб він міг жувати повноцінно і щоб нічого не запалювалось. Та? Тому з чого буде зроблений цей вінір, скільки їх треба, їхня форма того вініра, та хтось любить, комусь пасують більш квадратні зуби, комусь більш трикутні зуби, комусь більш круглі, це як форма обличчя, тому і форма зубів потім теж прогнозовано буває різною. Це треба враховувати. Хтось приходить і каже, там, хочу зуби як в коліжанки, хочу зуби як в тої акторки. Тобто комусь більш подобається більш виражені фронтальні різці. Хтось любить, щоб вони всі рівні були. І це теж ти маєш чути пацієнта, бо це як звичка там. Я можу любити зелений, я можу любити червоний колір. Та? Так само і форма, якась може пасувати вам, а якась має бути, яка вам імпонує, подобається. Ну, це теж враховується, звичайно. Коли ми робимо прототип майбутньої усмішки для пацієнта, то ми теж ці фактори враховуємо. А скажіть чи тоді про зуб мудрості, якщо він горизонтально росте, його треба видаляти чи ні, якщо він не Давайте я вам поясню. Якщо от він, наприклад, буде отак лежати, та, як отут, бачите, лежить собі зуб. Ми маємо враховувати, не нашкодити пацієнтові в першу чергу. Він має не задіти нижньомандибулярний нерв, а отут йде вже такий нерв. Тобто буває ситуація, коли ортодонтичним нашим пацієнтам зазвичай ми видаляємо всі зуби мудрості, але тоді ми робимо це дійсно в сні, щоб пацієнт заснув і не чув цього дискомфорту в процесі їх видалення. У нас є спеціальні там п'єзотоми, якими ми розрізаємо зубні частинки, щоб витягнути його безпечно. Та? А деколи, якщо він візуалізується і не лежить горизонтально, його видалити буває дуже легко. Треба дивитися, деколи є восьмі зуби, які ми не рекомендуємо видаляти нашим пацієнтам. Що це відчуття анестезії може тривати все життя, коли ти задінеш нижньомандибулярний нерв, не можна нашкодити пацієнтові. Тому ти маєш ти маєш до того визначити, чи ти зробиш це добре, чи це небезпечно. І що зазвичай 90% пацієнтів видаляють зуби мудрості при встановленні вінірів або брекетів, та чи елайнерів. Тепер є способи вирівнювання з допомогою таких прозорих капи лайнерів. Навіть коли пацієнт їде в іншу країну, ми віддаємо собою лайнер, він там кожні 10 днів їх змінює, щоб не приходити до ортодонта, не використовувати брекети. Зрозуміло, дякую. Це, в мене питань вже немає. Це дуже добре. Якщо будуть, то звертайтеся. Дякую. Я раді. Ще на інші запитання. Зараз, ну, якщо захочете, скинемо наші контакти, бо мушу йти працювати, так як мій розклад сьогодні вже є ще заповнений. Звісно, да. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Дякую вам. Дякую. Спілкуватися з усіма вами. Я дуже вам дякую як кардіологу за активну участь. Мені було вельми приємно, бо насправді пацієнти і лікарі є дуже пасивними. Щиро радію, мені дуже складно говорити картинкою, якої я не бачу, і я дуже радію, коли я маю фідбек позаду себе, і коли пацієнт щось запитує, я радо відгукнусь і розкажу про багато речей. Так?
І якщо мене там не зупинити, Дуже можу дякую. розказувати. Якщо у вас буде потреба, якщо у вас буде бажання, ще якісь виникнуть запитання, я радо відповім, чи там у своїх соціальних мережах, чи по номеру телефону, чи ми проведемо ще один вже більш деталізований на якусь тематику зустріч Zoom. І зараз дам адміна, вони скинуть вам контакти, і я буду вам щиро дякувати. Я буду бажати вам. Крім фізичного здоров'я, емоційного здоров'я, щоб у вас була та гармонія в душі, багато тих причин для усмішок, та? Знаходити в собі ресурси, знаходити в собі бажання, усміхатися щодня і насолоджуватися тим життям, скільки в нас би його не було, і дбати про себе, бо турбота про себе, в першу чергу, те, що ми, як пацієнти, можемо зробити для себе. А з нашої точки зору, вже як лікарів, належить вже лікувати якісь захворювання. Тому посміхайтеся, і зараз ще скину вам контакти, дівчатка. Добре? Дякуємо, дуже дякуємо. Дякую вам. Пані Марта, щиро вам дякуємо за участь. Було Дякую. дуже цікаво. Дуже дякую. Я радію, що вам сподобалось. Зараз я дам ще адміністратора. Адміністратор скине. О, Нереночка, можна вас подіти? Скиньте мені посилання на наші соціальні мережі тут в коментарях. Добре? Дякую вам. Гарного вечора бажаю. До побачення. Гарного вечора. І вам гарного вечора. Дякуємо. Я ще скажу пару слів, бо я маю сказати пару слів про інфекційний ендокардит. Ми планували це розглянути питання разом з ось в цьому огляді з стоматологом, що пацієнти з вродженими вадами серця, бо це їх більш за всіх турбує, ну, стосується питання, що легенева гіпертензія є у близько 3 пацієнтів з вродженими вадами серця. І оці пацієнти, у яких є шунт, тобто некоригована ця вада, вони потребують уваги з приводу профілактики інфекційного ендокардиту. І стоматологічні процедури втручання саме на, зараз скажу, на видалення, парадентальна хірургія, імплантації, біопсії, і процедури стоматологічні, які включають маніпуляції на ясних або переапікальній ділянці зубів, включення, зняття зубного камня, якщо там ситуація така вже потребуюча, ну, складна, і лікування кореневих каналів вважаються як такі, що мають високий ризик бактеріемії і потребують профілактики інфекційного ендокардиту. Це особливо стосується пацієнтів з вродженими вадами серця некоригованими. Якщо пацієнт в нього коригована вада, це його стосується найбільш 6 місяців після втручання, після оперативного втручання з приводу вади серця, кардіохірургічного маю на увазі. Якщо пацієнт не коригована вада, якщо пацієнт, наприклад, синдром Ейзенмейгера, то такі пацієнти або інші вади, всі інші вади, пацієнт потребує профілактику інфекційного ендокардиту. Я, звісно, не буду називати ані схем, ані як це потрібно робити, ні назв препаратів, бо це я не маю ділитися цією інформацією, це має вирішувати лікар, лікуючий лікар, який веде вас або то кардіолог, або то, бо звичайно, кардіолог це може зробити, або це ваш лікар з легеневою гіпертензією, але це потрібно пам'ятати. Також, як і пацієнтам з вродженими вадами серця некоригованими, не рекомендується робити ані пірсінгу, ані татуювання. Також для мене була така дивна інформація, але є це в рекомендаціях визначено. І якщо з нами Уляна поділиться заготовленим слайдом, цю інформацію, яка є на слайді, краще мати з собою, або фотографію, або таку роздруковану, ви маєте пам'ятати за. Перш за все, і нагадати лікарю, що він там трошки запам'ятував, що це потрібно робити. Окрім гігієнічних процедур, що ви маєте робити профілактику, і має бути розписана саме терапія, та яка як це робиться. Якщо ви бажаєте, то можете зробити скріншот або можете надіслати
імейл з питанням до Уляни. Уляна надішле вам цей слайд, щоб ви могли роздрукувати його. Бо пацієнти дійсно, воно не так часто виникає, інфекційний ендокардит, але якщо він виникає, то це потребує, ну, це може виникнути ускладнення у пацієнтів, вони не дуже гарні, це, ну, така серйозна патологія, яка потребує дуже багато уваги, дуже складна терапія, дуже дороговартісна терапія, тому краще це робити все профілактично, тому що у пацієнтів з вродженими вадами серця частота випадків інфекційного ендокардиту в 27-44 разів вище, аніж в загальній популяції. Тобто ризик набагато вищий. Ще раз нагадую, це пацієнтів з некоригованими вадами. Або, наприклад, з коригованими вадами, тобто в яких вже проведено хірургічне втручання, але в яких залишковий є шунт якийсь, то також це стосується цих пацієнтів. І антибіотикопрофілактика має проводитись не лише з перед стоматологічними процедурами, а перед іншими інвазивними процедурами, там гінекологічними процедурами, урологічними процедурами. Тобто пацієнт має про це пам'ятати, так як і про гігієну свою, він відповідальний за гігієну зубів, а не лікар. Лікар має продіагностувати, рекомендувати, зробити професійну чистку, викликати або сказати, коли наступний візит, але не допомогти може вам у регулярній гігієні. Це лише відповідальність пацієнта, і діточок, і дорослих. І боятись не потрібно стоматологів. Це вже дуже гарна сучасна клініка є, де анестезіологічна, анестезіологи, тобто, ну, вирішують це питання, якщо це потребує того, і лікарі розуміються у справі своїй. Тому якщо хтось, наприклад, як пацієнтка писала, мені потрібно робити якісь там втручання на стоматологічне втручання, але лікар мій, стоматолог, боїться цього робити, значить, це не той лікар, який вам потрібен. Це не означає, що потрібно цю процедуру відкладати. Це означає, що вам потрібно просто звернутися до нормальних лікарів, до нормальної великої клініки. Все, це я що хотіла сказати. Дякую, пані Ірино. Може, ще якісь питання залишились? Я розумію, що в нас вже немає лікаря-стоматолога, але може якісь є питання, і ми можемо їх передати, бо пацієнта ще щось турбує. А ще я хочу нагадати, поки ви думаєте, що кожної суботи, останньої суботи місяця в нас без запису йде одногодинна зустріч між мною з фондом вами, пацієнтами, де ми вирішимо всі питання. Перша зустріч вже пройшла 31 серпня. Нікого майже не було. Одна людина була, яка лише могла слухати, але не могла задавати питання з технічних, якісь там проблеми були технічні. Але якщо ви є у вас таке бажання, де ви хотіли б любі питання задати нам і отримати відповідь, що вас цікавить, це без запису ведеться, лише в прямому ефірі. Ми ще будемо продовжувати, не дивлячись на те, що нікого не зацікавив ця зустріч. Ми будемо продовжувати до кінця року, щоб ви розуміли, що кожної останньої суботи о 18:30 за київським часом лінк на цю зустріч в Zoom є в чаті, але Уляна буде його поновлювати, ну, тобто нагадувати вам кожного разу, але він один і той самий. Тобто, якщо у вас є можливість, доєднуйтесь, будемо відповідати на всі ваші питання в такому форматі, якщо це буде вам цікаво. Якщо буде це не цікаво, ми це відмінимо там на початку наступного року. Так, бажаю всім здоров'я. Дякую, пані Ірино, що нагадали. Чи є ще якісь питання не озвучені, не вирішені? Немає. Немає. Ну, добре.
Тоді гарного всім вечора. До побачення. Дякую за вашу увагу, за ваш час. Дякую за ваш час.